Хаї шумлять, я слухаю. Хмарки біжать, милуюся. Милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Хей, дзвін гуде, і здалеку думки пряде над нивами. Над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівко. Я йду, йду зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихіше під трав голублячи. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото, горить, тремтить ріка, як музика.